У Чернігові масштабна пожежа. Одна людина загинула. Як повідомили в обласному управлінні ДСНС, напередодні ввечері зайнялося одне зі складських приміщень. Горіло майже 1500 квадратних метрів. Повністю загасити вогонь вдалося лише після опівночі. Під час розбирання завалів рятувальники виявили тіло 30-річного працівника складу. Свідки розповідають, що двоє чоловіків намагалися вогнегасниками самотужки загасити пожежу, проте один із них не встиг вийти із приміщення.